Подібні семінари проводяться щорічно. Їхня важлива особливість – наявність живого обладнання. Гість заходу В'ячеслав Левін каже, найкраще в цій конференції – можливість одразу протестувати необхідне обладнання. На його думку, головне в IT-сфері – мати якомога більше саме практичних знань. Дозволяє строїти перспективи на майбутнє, як далі розвиватися, на базі якого обладнання оптимально підбирати ціна-качество, теж робочі місця для сотрудників. Пришел посмотреть на новые технологии фирмы Lenovo, узнать про функциональные возможности, какое оборудование выпускают. Організатор заходу Владислав Слободяник у свою чергу зазначає, конференція – не тільки розповідь про можливості, це – запрошення потенційних клієнтів до дискусії. Майже всі гості приходили зі своїми питаннями чи проблемами. На думку Владислава, предметний диспут – показник розвитку IT-сфери. Ми разом з компанією Lenovo проводимо семінар. Смисл в тому, щоб предоставити нашим текущим і потенціальним заказчикам інформацію о нових технологіях, о нових продуктах, о нових рішеннях. Узнать их потребности, узнать, чем они дышат, каковы их интересы, с тем, чтобы впоследствии объединить наши интересы и их интересы, интересы производителя и достичь успеха. Для того, щоб гості заходу отримали не тільки теоретичні знання, а й практичні, представники компанії Lenovo надали зразки обладнання. Кожен із учасників семінару міг і на власні очі побачити серверні системи, і розібратися у принципах їхньої роботи, і отримати консультацію. Представник компанії Антон Толмачов каже, існує багато відомих постачальників серверного обладнання, проте необхідно давати шанс і новачкам. Тож семінар «Корпоративні системи Lenovo. Нові перспективи» – обапільно цікавий проект. Lenovo – молода, динамічно розвиваюча компанія. Вы знаете, что там еще недавно практически не было слышно про Lenovo. Вот. И основной плюс Lenovo в том, что Lenovo действительно мощно развивается, очень амбициозная такая компания. Вот. И это, наверное, один из основных таких плюсов. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.